Всім добрий день, шановні свиноводи-любителі, підписчики, а також гості мого каналу. Як завжди, знаходимося на ранковому обходику свого господарства. Зараз знаходжуся на фазенді своїх батьків, покормив своїх петриків, які знаходяться у них. Вони трошечки, як і всі інші поросюльки, страдають. У нас почалася страшенна жара, тому ось шукають там, де мокріше. Там, де їм буде зручніше, покормили їх, і вони лежать, відпочивають. Також, друзі, перед вами знаходиться свинка, яку вам я показував у своїх попередніх відео. Це саме та ефочка, яка була запліднена в нас штучно спермою п'ятренчика. Навела нам 12 поросяток. Прекрасний результат, як для первіточки. Срок у неї був 6 числа. Розпоросилась вона за сутки до сроку, ну і це абсолютно є нормою. Здебільшого у первіточок, якщо у свинки дуже багато поросяток всередині знаходиться, ну, свинка не виношує поросяток до сроку. Ну і пороситься зазвичай за день, іноді буває навіть за два. Це абсолютно є нормою, немає ніяких відхилень. Ви бачите, поросятка всі дуже рівненькі, гарненькі. Я дуже задоволений опоросиком, також свиночка чемно дуже себе веде. Ну, якщо чесно, трошечки, можливо, навіть і забагато поросяток для такої свинки, але свинка надзвичайно молочна. Ви бачите, сьогодні в нас 10 число, навела вона нам, виходить, 5 числа. Ну, 5 днів поросяткам, і вони, який шикарний мають вигляд, жопастики наші, чітко вирисовуються в них жопки, дуже красиві поросятка. В подальшому я також у себе там на фазенді планую ландрасочок запліднювати п'ятренчиком. Так що будемо працювати в цьому напрямку і ще більше ум'яснювати своїх поросяток, тому що, ну, величезний попит є зараз саме на м'ясних поросят, не сальних, не м'яса сальних, а саме м'ясних поросяток. Ну а тут, можна так сказати, трьохпородні гібриди будуть ідеальні поросятки для відгодівлі. Ви бачите, виключена лампочка в нас знаходиться, ну, тому що страшенно зараз жара на дворі, вона абсолютно ніякої користі не приносить, ця лампочка. Поросяти і так сплять, де їм буде завгодно, частина спить там, частина там. Ну і лампочка буде тільки шкодити, тому виключаємо лампочку, ну і дивимося сугубо по погоді. Якщо вечором там більш-менш прохладненько, то можна вмикати. Ну а я в себе на фазенді взагалі останні 3 дні навіть і вночі не вмикав лампочку, тому що, ну, температуру нагнітають вони досить серйозно, і це буде тільки погіршувати ситуацію. Також обов'язково водичка знаходиться у поросяток. Малюки поїли. Зараз швиденько будемо переміщатися на мою фазенду. Там також дуже багато змін. Покажу вам все. Тепер, друзі, плавно перебралися до себе на господарство. Перед вами знаходяться ті поросятка, які в мене були народжені 2 числа. Уже проколов їм залізка. 11 штучок, як і було при народженні. Так вони тут всі і знаходяться. Жара, звісно, трошки нас підмучує. Доводиться отак от бокси засипати трісою, тому що доволі, ну, невисока, але все одно і свинка сама засикає весь бокс, і поросятка так от трішки брудняться. Мені це дуже не подобається. Ну і доводиться раз на день, іноді навіть двічі, підсипати отак трису, тому що триса досить непогано вбирає вологу. Ну і плюс також дуже приємний запах стоїть в сарайчику у нас. Так що такі отож перед вами знаходиться інша свиночка. Розпоросилася вона сьогодні в мене вночі. Розпоросилася саменька, за що я їй дуже вдячний. Ну, в принципі, привела вона не так багато поросяток, як очікувалося, але, слава Богу, в принципі,
і цей результат доволі непоганий. Поросятка, ви бачите, всі крупні, всі рівненькі, гарненькі. Це в мене свинка вже після другого поросу. Першого разу вона привела 10 поросяток. Ну і я вам не розказував раніше, цього й не говорив про це. Вона в мене була з поміточкою «Чорт». Дуже агресивна була свиноматка після першого поросику, не приймала першу добу поросят, двох чи трьох, я вже не пам'ятаю, перекусила напополам. Ну і ви бачите, на свій страх і риск залишив свинку ще раз, запліднив її повторно, ну і отримали такий результат. Як ви бачите, свинка дуже спокійно себе веде, коли біля неї знаходиться поросятка, але в той же час, якщо я зараз зайду і візьму поросятка, і воно почне вищати, вона дуже починає агресивно себе вести, зводиться, так рохкає, агресивно штовхає рилом по фіксованому станку. Ну, в принципі, не знаю, з чим це зв'язано. Ну, можливо, з тим, що у неї дуже розвинені якісь там материнські інстинкти. Ну, а чому вона першого разу так реагувала на поросяток? Знову ж таки, там дуже багато чинників, можуть бути якісь больові пороги, тому що родовий процес – це, в принципі, процес доволі складний, доволі болючий для свинок, всі по-разному його переносять. Ну і чому так сталося, що вона перший раз розривала поросяток, знову ж таки, можна тільки гадати. Ну, але факт лишається фактом. Після другого поросику свинка шикарно себе поводить. Також, ви бачите, поросятка дуже гарний мають вигляд. Ще навіть зубки їм не обкусував. Зараз вам покажу. Ну, малий, давай, зуби під шишком покажемо. Бачите, що в них зубки не обкусані, не кричі. О, бачите, свинка бурно починає реагувати. Так що зараз швиденько пообкусуємо трошечки пізніше їм відео, і нехай ростуть і розвиваються в нас карапузявчики. Також думаю про те, що візьму з цієї групи одного найменшого поросятка, одна найменша поросятка, ну і підкину до неї, тому що 8 поросяток для неї це замало. Ну, щоб ту свинку трішечки розгрузити, підкину одного кабасюрчика сюди. Малеча або сьогодні ввечері, або завтра у мене вся роз'їжджається. На них на всіх є замовлення. До нас з Бахмача мають приїхати покупці, забрати 11 поросяток. Так що свинку цю згодом виженемо із фіксованого станочка, помістимо її разом за тою свинкою, яка знаходиться у мене вже в цьому станочку. Як я й говорив раніше, вигнав її у такий звичайний станочок. Малеча ось тут балдіє. Також звідси вже двойка поросяток продана. Ну і я ж кажу, решта буде буде їхати або завтра, або сьогодні вечором. Грижовичок у мене ще залишається. Буду його оперувати. Оперувати його буду вже, коли переведу сюди в бокс. Такий НЗ-шний бокс, де в мене знаходяться ті поросятка, яких я залишаю собі. Цих двойка і мій Валерчик. Цю свиночку також приїдуть, заберуть, на неї є замовлення. Ну, а після того, як я підкину його сюди, воно трішечки тут адаптується, проведемо йому операцію. Якщо удасться зазняти цей процес, обов'язково вам покажу. Вже повним ходом почала їсти стартовий комбікормик у мене біля свинки, ви бачите. У свинки з корита допомагають їй, можна так сказати, доїдати те, що вона не доїла. Так що абсолютно повністю готові до відлучки. Це, нагадаю, у мене поросятка гібридики. Свинка F1, спарована дюрочком. Такі от гарненькі жопастики виходять. Ця дівчулечка у мене, в неї срок сьогодні. Вона, ви бачите, учащенно починає дихати, вимячко набрякло. Ну, але молочка в неї ще немає, будемо за нею спостерігати. Ну, але, якось, що чесно, останнім часом у мене дуже цікаві такі дівчата, що в цій свинки, яка от розпоросилася сьогодні вночі. Вчора вечором, як завжди, декілька разів на день перевіряв її, чи є в неї молочко, чи ні.
навіть натяків на те, що вона буде пороситися, не було, тому що вона абсолютно нормально себе вела, не виділялося молочко, ну і але утром сьогодні прийшов, на тобі, знову ж таки, був приємно здивований. Також ця свиночка, яка в мене також сама розпоросилася, в неї абсолютно ідентична була ситуація, в неї жодних натяків не було на те, що вона буде пороситися. Так що такі справки. Тут у мене дев'ятерко, як було, так і залишилося. Ось отой міні-піг, воно доволі таке проблемне. Спочатку воно не могло знайти собі цицьку, потім засралося дуже жорстко, з горем пополам відхаючив його. В нього почалася сильна, дуже-дуже сильна діарея. Колов глюкозу йому, протиодіарейні препаратики, ну і вдалося його відхаючити, побачимо. Ну але життя, ви бачите, воно любить, помирати, видно, не хоче, ну і добивати якось, також рука не піднімається, побачимо, поживемо, побачимо, як воно буде. Також свинка досить непогана, молочна, поросятка непогано ростуть, набирають вагу, ну знову ж таки, ото такий, дещо я би сказав, вибивається з общої маси дуже сильно. Таке враження, що не її дітвора. Звичайно, при такій жирі свиноматкам, які поросні, дуже-дуже тяжко доводиться. Ну, але нічого страшного. То є життя і нормальна практика. Зараз повідкусуємо зубенята наші малечі отакими от щипчиками. Ви бачите, в них є також лампочку буквально включив в той момент, коли прийшов в сарай, закрив їх буквально на 5 хвилин, і тепер уже, ви бачите, у всіх свиноматок у мене жодної лампочки включеної. Ну, але сенсу, знову ж повторююсь, включати її абсолютно ніякого немає, тому що вони там ніколи спати не будуть, там буде градусів 50. Ну, ви бачите, отак от по всьому боксу вони зараз знаходяться. Ця малеча також спить вже не в тих місцях, де зазвичай я намагаюся їх привчити. Ця малеча, ось ви бачите, також поїли і сплять будь-де, тільки не там, де мають спати. Ось де підкинув до цієї свинки саме найменша поросятка звідси. Ви бачите, воно трошечки ганяє білку. Ну, але нічого страшного, поспостерігаємо за ним, подивимося, як буде на нього реагувати свинка, але нічого страшного, вона його прийме, буде все добре. Також, друзі, хочу подякувати вам всім за теплі відгуки у коментарях за попереднє відео. Всім дуже дякую, хто був зі мною. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, задавайте питання, якщо вас буде щось цікавити. Обов'язково побачимось і почуємось. Всім гарного дня!